Загинув чоловік та ще двоє поранених на Херсонщині. Окупанти вранці атакували область дронами. В Антонівці травмована жінка. Загарбники повторно завдали удару близько першої години дня. Як звітує Херсонська обласна військова адміністрація, під ворожий вогонь потрапило селище Комишани. Внаслідок обстрілу поранений 62-річний чоловік. Медики його доправили до лікарні. Потерпілого вибухова та черепно-мозкова травми, а також поранення попереку та стегна. Згоріли тонни збіжжя. Росіяни прицільно вдарили С-300 по ангару із зерном під Чугуєвом Харківської області, повідомив начальник слідчого управління обласної поліції Сергій Балвінов. Внаслідок ракетного удару ангар спалахнув і був повністю зруйнований. Там знаходилась пшениця, насіння соняшника та кукурудза. Врожай належав кільком різним фермерам і зберігався в Малинівці. Та після удару окупантів нічого не залишилось, йдеться у повідомленні. Поранили цивільного чоловіка. Росіяни дронами атакували прикордоння Чернігівщини. За даними правоохоронців, внаслідок удару поранений 34-річний мешканець одного з сіл Новгород-Сіверського району. Чоловіка медики ушпиталили. Також ворог поцілив з дрона по приватному господарству. Обстрілом знищені гараж та легковий автомобіль. Більше 300 ударів по населених пунктах за добу. Окупанти обстрілювали Запоріжжя з авіації, БПЛА, СЗВ та з артилерії. За даними правоохоронців, пошкоджені житлові будинки та інфраструктура в 10 поселень. Постраждалих серед мирного населення немає. Два авіаудари припали на Малі Щербаки та Малу Такмачку. 215 безпілотників атакували Біленьке, Лобкове, Гуляйполе та ще кілька сіл. До Запорізької обласної військової адміністрації надійшло 5 повідомлень про руйнування будинків та інфраструктури. Вбили двох мирних жителів, ще 13 поранили. Російські загарбники атакували Донеччину. Як звітують правоохоронні органи, в регіоні пошкоджені 70 цивільних об'єктів. З них більше двох десятків житлові будинки. Окупанти скинули два фаби на Костянтинівку. Внаслідок загинула людина та троє дістали поранення. В місті пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, адмінбудівлі, нежитлові приміщення та за два десятки автомобілів, ще газогони і лінії електропередач. Також одна жертва в Миколаївці. Та розстріляли цивільний автомобіль. В офісі генпрокурора опублікували кадри воєнних злочинів військових Російської Федерації на території Селидового, що на Донеччині. За даними слідчих, 24 жовтня цього року окупанти відкрили вогонь з автомату по автівці. Під час атаки в машині перебували двоє людей. Один з них дістав поранення. Першу допомогу йому надали українські військові. Крім того, ворог ймовірно розстріляв у місті двох жінок. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та ідентифікують жертви окупантів, повідомили в прокуратурі. На Дніпропетровщині за добу двоє постраждалих. Поліція області звітує про наслідки обстрілу Нікополя. За даними правоохоронців, напередодні ворог цілив дронами камікадзе по автозаправним станціям та цивільній інфраструктурі міста. Наслідок атаки постраждав 36-річний чоловік та 26-річна жінка. Понівечені дорожнє покриття та металеві конструкції, вибито скло на вікнах та дверях, посічено фасади та огорожі, повибивало дах та потрощено майно всередині та зовні будівель. За даними голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, вночі російські війська 4 рази атакували Нікопольщину. Гатили дронами камікадзе та СРСЗВ. Під прицілом опинилися райцентр та Марганецька громада. Пошкоджено одне з місцевих підприємств. Місцеві не постраждали. Вночі та зранку російська армія атакувала 37 разів прикордонну територію та населені пункти Сумської області. Окупанти гатили з безпілотників типу «Грань». В Хотінській та Ямпільській громадах через обстріли згоріли два приватні будинки. У Річківській громаді пошкоджено житловий будинок. Рятувальники показали відео, як цієї ночі вони гасили пожежу у Шосцинському районі. Понад 500 населених пунктів у полоні темряви. Через атаки Росії по Україні 5 областей частково залишилися без світла, повідомляє Міненерго. Під час тривоги знеструмлено підстанцію Хмельницької області, що призвело до відключень побутових і промислових споживачів. Пожежу ліквідували, живлення відновили. Також через атаку відключили абоненти та водоканал у Дніпропетровській області, на Донеччині. Вимкнені повітряні лінії та знеструмлена підстанція. Через наліт дронів
дронів знеструмлені енергетичні об'єкти та місцеву промисловість на Сумщині. Російські війська атакували Україну 27 жовтня, застосувавши 80 дронів. Сили ППО знищили 41 безпілотник. Найбільше летіло в Київську та Одеську області. Перевозять техніку, боєприпаси, паливо, особовий склад та евакуюють поранених. Прикордонники привітали військових водіїв з Днем автомобіліста та дорожника. Наголосили, вони виконують складні завдання, що охоплюють як фронтові, так і тилові ділянки. Побажали їм безаварійної роботи та безпечних маршрутів. Посада водія мені подобається, я цим на гражданці, так і тепер займаюся цим. У цивільному житті я був водій фури, їздив за кордон, їздив по Україні. І от з Малкова, от мене кажуть, от це мій хист, це мій напрямок. Водії повинні бути 24 години, 7 днів в тиждень готові до будь-якого виїзду, до виконання завдань. Що він не лише повинен вміти керувати автомобілем, він повинен орієнтуватися на місцевості, бути уважним не лише на дорозі, а й довкола того, що в нього відбувається, вміти здійснити погрузку автомобіля, вигрузку, правильне кріплення вантажу, перевезення пасажирів. БТР від Канади вже на шляху до України. Міноборони в мережі X звітували про доставлення першої партії бронетранспортерів у медичному варіанті. Кількість поставленої техніки невідома. Спецмашини в Україну доставлять із Німеччини, а передача відбудеться на одній з баз. Нагадаю, у вересні минулого року Канада пообіцяла Україні передати 50 БТР протягом 3 років. Українські військові знищили 2 російські піони у тилу ворога. Про успішну операцію по ліквідації самохідних артилерійських установок повідомили в телеграм-каналі «Хортицький вітер». За даними військових, це сталося за 25 кілометрів від лінії фронту біля тимчасово окупованого російськими військами українського міста Горлівка. Ворожу техніку разом з боєкомплектом знищили влучними снайперськими скидами з дрона-бомбера. До слова, піон здатний знищувати противника на відстані майже півсотні кілометрів. Установка призначена для придушення тилів, знищення особово важливих об'єктів і засобів ядерного нападу. Українка Ярослава Могучих стала найкращою легкоатлеткою року в Європі. Нагороду від Європатлетік її вручили у Скоп'є під час церемонії Golden Tracks. У 2024 році Могучих стала олімпійською чемпіонкою, встановила світовий рекорд, а також виграла чемпіонат Європи та фінал Діамантової ліги. Нагадаю, Ярослава побила світовий рекорд зі стрибків у висоту 2 метри 10 сантиметрів, який нарешті ратифікували. Ранковий туман та сонячна погода без суттєвих дощів та морозів. Синоптики прогнозують наступний тиждень без холодів. Стовпчики термометрів коливатимуться від 14 до 19 градусів тепла по всій країні. На західних та північних областях сонячно, мінлива хмарність та без опадів. У столиці також продовжиться теплий тиждень. В понеділок температура досягне до плюс 17 градусів, що, ймовірно, стане найтеплішим днем до наступної весни. Невеликий дощ пройде лише у кількох центральних областях. Також крапатиме від Чернігівщини через Черкащину до Криму. Проте вже з наступних вихідних синоптики попереджають про різке похолодання, що може призвести до снігопадів.